Кримське питання. Хто вони, актори, що приїхали на материкову Україну після анексії Криму? Чому покинули півострів? Чим займаються на материковій Україні? Які фільми планують знімати в Криму, а також не тільки фільми, але й робити вистави після деокупації? Все це обговоримо найближчими хвилинами. Вітаю, з вами Олександр Янковський. Ви слухаєте радіо Крим Реалії на 648 м. Також ми доступні в інтернеті на сайті Крим Реалії, на Фейсбук і Ютуб сторінках Крим Реалії, а також за телефоном 8 10 06 26 926, да? Якщо ви будете телефонувати нам з Криму. Якщо з материка, то телефонуйте за іншим номером телефону 044 490 2905. Телефонуйте нам у прямий ефір з понеділка по п'ятницю о 8 ранку, о 1 годині дня і о 6 годині вечора. В інший час залишайте свої повідомлення на наш автовідповідач 8 800 10 06 926. Ще раз вітаю. Це програма в ефірі радіо Крим Реалії, яка називається «Кримське питання». З вами Олександр Янковський. І нагадаю, що нас можна слухати на 648 АМ на території майже всього Криму. І про що ми будемо говорити сьогодні? Крим називали і не дарма називали, і продовжують називати знімальним майданчиком для кіно «Просто неба». Тобто багатство природи півострова є таким, що можна зафільмувати без зайвих якихось, без додаткових декорації будь-що, практично, да, і Америку, і Азію, і Африку, ну, очевидно, і Європу, де і перебуває Крим, і перебував, і перебуває півострів Крим. Є і фортеці, є і ліси, є скелі, є гори високі, є степ, є навіть такі місцини, що можна назвати пустелею. І все це дозволяло знімати фільми в Криму. І все це продовжилося до 2014 року, але зараз українські режисери, українські актори не можуть там, після російської окупації українського півострова Крим, не можуть знімати там фільми. Ну і, зрештою, багато акторів залишило Крим після подій 2014 року. Не тільки акторів, не тільки людей творчих професій, але ми будемо говорити сьогодні саме з ними. Зараз у нас на зв'язку Галина Джикаєва, головний режисер постплей-театру. Галина, вітаю вас. Доброго дня. Ну, я, знаєте, про що хотів поговорити. Зараз навіть не про вашу кримську історію, а про ваше кримське майбутнє і от зараз, що ви робите на території материкової України. Ну, мені б дуже хотілося, що коли я повернусь в Крим, у мене ще були сили, завзяття працювати і розбудовувати незалежний театр у Криму, сучасний, саме тим, чим я займаюсь на материковій Україні. Тому що мені цікаво саме європейський сучасний театр, сучасне мистецтво, перформативне мистецтво. Те, що в Криму до 2014 року, а зараз так тим більше, не було, бо я це теж пізнала на материку. І мені дуже сподобалось. Це документальний театр, це постдокументальне, постдраматичне мистецтво, перформативне мистецтво. Саме цим я хочу займатися і після повернення до Криму. Цим я займалася дотепер. Зараз з пандемією і з переходом на онлайн, то ми теж переходимо онлайн. В мене на наступного тижня буде такий курс про документальний театр з допомогою, за сприяттям Інституту Республіка. Угу. Галина, а скажіть, будь ласка, чи взагалі можливо працювати, зараз, оскільки така ситуація вже понад рік вона триває, є певні обмеження на роботу театрів, які накладаються, чи можливо взагалі, щоб театр працював онлайн, щоб глядачі дивилися зокрема на ваші вистави онлайн? Це дуже таке питання складне, тому що
Дійсно, театр, енергія театру народжується при сприйнятті, при взаємодії сцени і глядача. Це така жива енергія, яка існує тут і зараз, і ніколи більше не повториться. Вона дуже одинична, така універсальна і унікальна на момент вистави. Це прямий зв'язок глядача і сцени, і тих людей, які дають, транслюють свою енергію. А це не може бути не подмінене, а доповнене, знаєте, там лайками, вподобайками, коментарями, наприклад, там під трансляцію. Справа в тому, що світ міняється, все приходить в інтернет і майже все. Тому я думаю, що офлайн-театр теж буде існувати, але як міняється взагалі сама свідомість людини, бо вже молоді люди, вони всі в гаджетах, в інтернеті, треба теж підлаштовуватись і шукати нові засоби з цього впливу на свідомість. Наприклад, вистава там тривалістю 30 секунд чи хвилина. Ну, тобто я дивлюся на тенденції, які зараз є в інтернеті. Я, може, так жартуючи, там, знаєте, так, доводжу до абсурду, але я дивлюся, що дуже популярні такі коротенькі відео, де якась сценка навіть розігрується між двома, може, трьома там дієвими особами, і це триває не більше там хвилини. Бо більше чомусь не можуть люди, сконцентрувати свою увагу на тому. Можуть сконцентруватись, треба просто зробити все можливе для того, щоб отримати цю увагу. Так, цей онлайн-зустріч з глядачем, вона дуже складна, це треба ще обмірковувати і працювати над цим. Єдине зараз, що ми точно знаємо, більше 30 хвилин ніякий продукт не живе в увазі, не тримає увагу глядача, але це теж можливо. Я можу сказати, що і 30-секундне відео теж може бути артом. Але треба теж розуміти, що таке арт, що таке мистецтво, і що таке просто якась, реальність, яка зафіксована, яка обіграна, зорганізована. Це різні речі. Мистецтво і з реальності теж можна зробити мистецтво. Чим саме займається документальний театр. Він фіксує реальність, але перероблює її в акт мистецтва. Галина Джикаєва, головний режисер постплей-театру, зараз з нами на телефонному зв'язку. Таке запитання. Якщо кримчани, у 2021 році, які живуть зараз на території окупованого Криму, вони приїдуть на материкову Україну, що вони зможуть у вас подивитися? На жаль, нічого. Бо зараз постплей-театр через пандемію, через карантин ми припинили існування як театр, тому що неможливо платити оренду. Ми незалежний, зараз незалежним театрам вкрай важко. Деякі незалежні театри, які роблять комерційну продукцію, вони виживають. В нас геть не комерційний продукт, ми політичний, такий критичний театр, ми не вижили. Нас ніхто не підтримав, і ми припинили існування, але продовжується перформативне життя театру, є майданчик постплей-лабу, він набагато дешевший, і там час від часу відбуваються перформативні акції. Але, на жаль, як театр, постплей-театру вже немає. Сумно, і з сумом я це чую. Але я сподіваюся, що це дасть новий поштовх все ж таки, не буде тривати ця пандемія весь час. А скажіть, будь ласка, чи з'явилося щось за ці роки, крім вашого театру, щоб розповідало в театрі саме, в будь-якому виді, про події Криму? Ні. Тобто ви єдині? На жаль, ні. Мені здається, так. Зрозуміло. Ми були єдині, які тему Криму
Раз на рік точно підіймали у виставах, у перформансах, у масштабних перформансах. Можу привести приклад, як перформанс до 18 травня в позаминулому році на залізничному вокзалі в Києві, де за підтримки Суспільного і Укрзалізниці, коли у нас було два перформанси, кримсько-татарський такий театралізований перформанс і чистий перформанс з нашими перформерами. Ми працювали на цій території вокзалу, потім вийшли на перон, а там вже стояв потяг, такий, знаєте, тих часів паровоз з теплушками, і теж було обіграно через ці ці камені ракушняку, які були покладені в ці вагони і відправлені у путь. І ми таким чином... Це була остання така велика подія в нашому театрі всеукраїнського, можна масштабу сказати, бо більше 30 тисяч переглядів було на Суспільному цього перформансу. Зрозуміло, дякую вам. Галина Джикаєва, головний режисер постплей-театру, який тимчасово не працює зараз. Це програма «Кримське питання». З вами Олександр Янковський. Повернемося до студії за кілька секунд. Кримське питання з понеділка по п'ятницю о 13-й. Олександр Янковський разом з гостями ефіру обговорить найважливіші питання сьогодення. Слухай на 648 АМ. Дивись на Ютуб та Фейсбук сторінках Крим Реалії. Коментуй в соцмережах. Це програма «Кримське питання». З вами Олександр Янковський. Слухайте нас на радіо Крим Реалії. Далі будемо говорити з Олегом Шевчуком, актором і режисером театру на Чайні у Одесі. Да? Але Олег переїхав з Криму, причому зробив це ще у першій декаді 2000-х років. Олеже, вітаю вас. Вітаю. Олеже, чому поїхали з Криму? Це насправді цікаво. Да? Крим, там все є для життя. Да, насправді, так як кримчани говорять. Да? Тепло, сонячно, яскраво. І до 2014 року, очевидно, що після 2014 року це було політичне рішення. Чому до? Так, в Криму все є, але мені було мало творчості. Я починав працювати в театрі на Москальці. Передо мною з вами спілкувалася Галина Джикаєва. Привіт їй від мене. На той час, коли я вирішив виїхати, мені вже було мало. Я працював довгий час у Кримському академічному театрі імені Максима Горького, як кажуть російською, хто знає, тот поймет, як там працювати. І в якийсь час у мене був вибір або Севастополь, або Одеса. Я чомусь вирішив спробувати себе за межами Криму, будучи впевнений, що рано чи пізно я повернусь до Криму і буду працювати далі там, або в державному театрі, або наберусь опиту і створю щось своє. Зрозуміло. Тобто зараз працюєте в театрі. Як, до речі, працює ваш театр зараз в цей пандемічний період? Ні, він не працював. Поки був карантин, він не працював. У 6 травня, якщо я не помиляюсь, нам дозволили працювати. Ми, слава Богу, працюємо, граємо вистави, ми тримаємо дистанцію між глядачами, а у нас ми все соблюдаємо, то, що треба. Якісь норми, запроваджені додатково. Так. Є, ми продаємо 50% залу, як положено, все, що ми частний театр, не державний, у нас немає ніякої підтримки від держави, і тому поки ми не працювали в карантин, актори не отримували зарплатню ніяку. Чи вдалося всіх зібрати після того, як розпочалася можливість знову працювати? Чи хтось вже покинув цю професію і сказав, давайте буду далі десь в іншому місці заробляти?
Ні. У нас в нашому театрі такі фанати саме цього театру на Чайний. І у нас були репетиції під час карантину. Тобто ми працювали новими виставами. Більш того, кожного разу, як у нас карантин, після карантину виходить прем'єра. От. Яка прем'єра буде зараз? Чи вона вже сталася? Зараз. Так, ми не чуємо Олега Шевчука. Зараз чуємо. Да. Так. Буде прем'єра 16 червня у пошуках щастя. Це за п'єсою «Мій бідний Марат». Так, я напевно не читав, але можна буде подивитися, як буде в Одесі. Що ще ви б порекомендували, що б ви порадили тим кримчанам, які приїздять, наприклад, зараз з окупованого Криму до Одеси, що можна ще подивитися в Одесі? Знаєте, в першу чергу я буду рекламувати свій театр. В нашому театрі я рекомендую подивитися все, що в нас йде. В нас різні вистави, у нас різні режисери. Одеський український академічний театр зараз дуже такий прогресивний. Там сучасна драматургія, сучасні режисери. От якщо цікаво, що таке сучасна режисура, це український театр. А якщо цікаво, що таке акторська майстерність, це театр на Чайній. Зрозуміло, так. Так. Я хочу зацитувати кілька, ще раз, нагадаю нашим слухачам і глядачам, що ми говоримо з Олегом Шевчуком, актором і режисером театру на Чайній. Театр на Чайній, или на Чайной, як це вимовляється російською? Театр на Чайний. На Чайний. Чому на Чайний? По-перше, у нас була невеличка така сцена на території колишній по-русски це буде чайно-розвіточна фабрика. Знаменита в радянські часи. Да, чайна фабрика. І ось тому ми мали назву «Театр на Чайній». Тобто нема можливості у вас підпрацьовувати там і якось чай фасувати? Тобто ні, вона вже не працює. Тобто у нас до того, як случилася ця біда з коронавірусом, у нас була така традиція після вистави всі глядачі, хто бажає, разом з акторами пили чай, і ми спілкувалися, і після вистави у нас було обговорення. Зараз, на жаль, таке неможливо. Зрозуміло. Я хочу нагадати, що Олег Шевчук також знімався у багатьох фільмах. Я прочитав, що близько 20, а може більше навіть, ви знялися в різних фільмах? Так, десь так. Ця історія продовжується зараз в Одесі, чи це залишилося все в Криму? Ні. Більшість фільмів, яких я знімався, якраз були вже коли я приїхав до Одеси. Но в Одесі зараз дуже мало зйомок, зараз все у Києві. І зараз я не так багато знімаюсь, як раніше, я сподіваюся, що буде краще. Зрозуміло. Тобто зараз я подивився, наприклад, те, що ви знімалися в 2020 році, це переважно були серіали, Ні, в 2020 році у мене був повний метр, я вже можу навіть називати, «Клондайк» буде називатися стрічка, вона якщо я не помиляюсь, у 21-му році буде прем'єра. Це був повний метр. Марина Р. Горбач режисерка. І це буде дуже цікава картина про події, коли був збит Боїнг малазійських авіаліній. Це про події на Донбасі, тобто це 2014 рік. От про ці події, йдеться? Саме про події того часу, як був збит Боїнг малазійських авіаліній, так. Дуже цікаво, будемо спостерігати, будемо чекати на цю стрічку. І ще один цікавий момент. Я подивився, про вас пишуть багато одеських видань. От, наприклад, издание «Одесская жизнь» у лютому 2021 року. Есть такая профессия больничный клоун, как помогает клоун-доктор онкобольным детям. Сайт «Культурометр». В Одессе создали особенный театр
кукол, тоже про вас пишут. Сайт «Общественный прибой». Особые дети показали, как побеждает дружба на сцене театра на Чайной. В субботу, 22 мая, состоялся спектакль «Синяя страна», подготовленный участником первого в Одессе интегрированного театра «Равные». Ну и так дальше. Тут вы консультировали, вы участвовали, вы помогали детям стать актерами. Если можно, вот про клоун-доктор, как он помогает онкобольным детям, можете рассказать? Потому что, не часто об этом можно об этом прочитать где-то там на Западе, но не чтобы в Україні такое было, не часто об этом можно узнать. Я можу російською. Да, прошу, будь ласка. Да, мне просто я учу украинский язык, но мне пока еще не готовы говорить по-русски. Как помогает? В первую очередь, как мне кажется, то, что делаем мы помогаем больше родителям. Потому что, когда ты заходишь в палату к онкобольному ребенку, первое, что ты видишь, это глаза его мамы или папы, которая с ним сидит. И, конечно, естественно, самая большая награда для нас — это когда улыбаются дети, но когда вместе с детьми начинают улыбаться и смеяться родители, это прям невозможно писать словами. Вот. Как мы помогаем? Допустим, ребенку нужно поставить капельницу очень болючую. Мы можем его в это время отвлекать, мы можем его время развлекать и смеяться с ним, и ребенок даже не заметит, как в него вошла уже эта игла. Нас дети действительно ждут, когда вот был карантин, нас не пускали, нам прям писали родители детей, что когда же вы придете, дети ждут, дети соскучились, они каждый четверг нас ждут. Был момент, когда нам позвонили, мальчику осталось жить 2 или 3 дня, он очень хочет видеть клоунов, и нам сказали, можете ли вы приехать, если можете, то быстрее, потому что мальчик может вас не дождаться. Мы приехали, и вот это вот, наверное, было, не мы, слава богу, это был не я, потому что не знаю, как бы я это пережил, были мои коллеги, а когда вот мальчик лежит, он уже практически не разговаривает, где-то в углу рыдают родители, а ребята его развлекают. Ребята с ним смеются, радуются, он улыбається, по крайней мере, он ушел з улыбкою. Це насправді така дуже така історія, яка скажіть, будь ласка, я просто не можу зараз просто також добрати слова до цієї історії. Ви як часто ви це робите? Да? Тобто це якийсь костяк, це актори професійні, чи це просто аматори, які там під вашим керівництвом чи з вашою допомогою допомагають тим онкохворим дітям? В Одесі це професійні актори. Нас зараз залишилось 5, було чуть трохи більше, але роз'їхались. Нас 5 – це професійні актори. В Києві, наскільки я знаю, є така команда, зараз з ними працює теж наша акторка, яка переїхала до Києва, Мелена Компанієць. Там хлопці не професійні дівчата. От одна Мілена, вона професійна акторка. А у нас в Одесі, це професійні актори. Ми їздили на тренінги, на тренажі, ми десь читали щось. У нас така, вже там десь 6-й чи 7-й рік, якщо я не помиляюсь, ми цим займаємося. А особливий театр ляльок і все інше, це моє. Це я сам. Зрозуміло. До речі, тут у нас запитують до вас питання до Олега Шевчука, актера-режисера театру на Чайній. Чи можна подивитися онлайн вистави театру на Чайній? Чи може якісь фрагменти? У нас є на Ютубі канал «Театр на Чайній», така назва. Там немного вистав, там ми не встигли записати, але десь 5 є, можна подивитись. Старі вистави, там є вистави, які вже не йдуть в репертуарі, зато залишилась пам'ять. Але так, я розумію, але можна скласти враження, тобто про що ви робите, як ви це робите і на що це робите. Добре, дякую вам. Олег Шевчук, актор і режисер театру на Чайній, був на телефонному зв'язку зі студією радіо Крим Реалії. Ми продовжуємо нашу програму. Нагадаю, що сьогодні говоримо про тих акторів, які залишили Крим і зараз працюють на материковій Україні. Або народилися в Криму і потім працювали там, або приїхали до Криму вже і працювали там як актори, але після подій 2014 року приїхали на материк. Продовження програми за кілька секунд, повернемося до студії і до цієї теми. Крим Реалії. Вся інформація про Крим та для кримчан на нашому сайті. Підписуйся на Крим Реалії в соціальних мережах.
Ще раз вітаю, Олександр Янковський, з вами програма «Кримське питання». Далі будемо говорити з актором Кримського академічного російського драматичного театру, а також театру Чорноморського флоту імені Лавріньова до 2014 року, а тепер актора кіно Ігоря Салімонова. Ігоре, вітаю вас. Приветствую. Ігоре, ну, хотілося б почути сьогодні, от про що. Я зараз зацитую ваш допис спочатку поговоримо не про вас, якщо можна. Что вчера я имел возможность, удовольствие присутствовать на презентации этих книг в Доме кино, так как помимо того, что я актер, коллекционирую литературу о театре и кино. Мои два книжных шкафа уже не справляются с тем количеством того, что у меня есть. Итак, первая книга о 28 украинских актерах. Авторство Ларисы Брюховецкой и Виктория Котенок. Об актерах советского периода и современной Украины. Актеров советского периода многих уже среди нас нет. Вчера была Ада Роговцева, Лариса Кадочникова, Раиса Недашковская. Первая книга посвящена 80-летию Ивана Миколайчука, и наши легендарные актрисы вспоминали о нем. І тут у мене до вас питання. Всі ці згадки, да, ви так професійно, можна сказати, цікавитеся історією, в тому числі і українського кінематографа. Чи це вам потрібно для вашої сучасної роботи, теперішньої роботи як кіноактора, чи це просто захоплення? Ну, это захопление, и в этих книгах о советском кино я нахожу для себя ответы на вопросы, которые иногда у меня возникают по своей работе в кино сегодняшней. Поэтому для меня это еще такой способ чему-то научиться. Угу. Ну, і, наприклад, чому саме можна навчитися в тих акторах радянського кіно? Ну, как они работали, как они усваивали материал, как они готовились к съемкам, опять же, как проходили съемки. Ведь не секрет, что в советское время фильмы снимались гораздо дольше, чем сейчас. Вот. И какие-то вещи, которые мне казалось, что присущи только украинскому кино, они, оказывается, были и 50, и 60 лет назад. То есть проблемы, которые есть в кино, они вічні. Угу, зрозуміло. Ну, добре, давайте тепер до вас. Я подивився, ви взагалі рахували, у скількох фільмах ви знялися до 2021 року? Чи вже просто не рахуєте там, як знаєте, зарубку поставили там і далі пішов? Нет, ну почему? Я веду свою фильмографию. Мне же тоже интересно, чего там. Я шучу последние годы, что хочу по количеству догнать Армена Джигарханяна, да, но только... скільки в нього було фільмів? Более 200 или около 300. Но, опять же, не будем мериться там ролями и талантами, мне до него далеко. Но по количеству у меня уже перевалило за 100, и где-то уже 110, 115, что-то такое, получается, с 2003 года я в кино. Зрозуміло. Тобто, виходить, що у вас десь і 10 фільмів може бути на рік, да? Ви знімаєтеся? Ну да, понимаете, фильмы, это мы же называем полнометражное кино, это фильмы, а сериалы — это телевизионное кино, это совсем другое, поэтому количество это ни о чем не говорит, потому что у меня много эпизодов каких-то сыграно, так що количество... Не скажіть, Ігоре, да? Є все ж таки, знаєте, а от я пам'ятаю, що навіть за радянських часів там казали про багатьох акторів, він король епізоду, наприклад. Да? І ми багатьох акторів пам'ятаємо, може там за однією фразою, там, наприклад, неправильна формулювання, не я йду проти течення, течення йде проти мене. І хоча людина ніколи не грала там
не була головним героєм, але всі пам'ятали цього актора. Ну і так само в багатьох випадках. Но нет, но я не хочу быть таким актером. Все-таки я хочу играть роли большие, поэтому ну, я к этому стремлюсь, и, в принципе, что-то перепадает. Угу. Ігор Салімонов, ми вас можемо побачити, і наскільки я зрозумів, з того дебютного показу на фестивалі «Молодість» у фільмі «Я працюю на цвинтарі». Ну, это не дебют, ну, дебют, в смысле, это была премьера. Премьерна, да. Да, премьера фильма полнометражного, да, «Я працюю на цвинтарі». Да, за назвою я навіть не знаю, що це. Це чорна комедія, чи це такий соціалістичний фільм про виробників, я не знаю, про виробництво? Що це таке? Нет, это, ну, написал это Павел Белянский, такой есть автор. Он реально работал на кладбище, и вот он записал свои какие-то впечатления, вот рассказы у него, и по вот этому, по этим рассказам написан сценарий им же. Это фильм о нашей жизни. Это, ну, как бы там присутствует, да, какой-то черный юмор, конечно, но это фильм о нашей жизни, просто вот такая сторона жизни на кладбище. В советское время же тоже снимали на такие темы. «Смиренное кладбище», которое снял Александр Итыгилов в 1988 году, если мне не изменяет память, на студии Довженко у нас в Киеве. Такая тема тоже была, так что мы не первопроходцы, не первооткрыватели, но это фильм, который заставляет задуматься. То есть это не фільм для того, щоб посміятися. Ні, зрозуміло. Я просто не дивився, да, тому в мене було таке запитання. Это серьезная картина, срез какой-то общества, срез какой-то жизненной ситуации главного героя. И вот, наконец-то, он выходит на экраны. Вот осенью должен быть прокат. Угу. Я, до речі, хотів вас спитати, як позначилася на роботі кіноакторів, власне, на роботі, на знімальному процесі вся ця ситуація з коронакризою, з коронавірусом, з пандемією? Да плохо, как и на всех, как бы плохо. Работы стало меньше. В том году это вообще катастрофа была, конечно, когда все останавливается. И я же живу только с гонораров в кино, понимаете, и для меня нет работы, это катастрофа. Поэтому, слава богу, все восстановилось, может, не в том количестве и объеме, но, во всяком случае, все работает и функционирует. Другое дело, берут тебя или нет, но это уже... Угу. А ви можете зараз просто назвати, які фільми вам, які вийшли, може, не тільки в цьому році, а минулому році, найближчим часом, після, може, там 2015 року, 2014 року, що варто подивитися? Бо, ну, насправді, ваша думка важлива, да, для того, щоб люди розуміли, куди рухається українське кіно і на що варто звернути увагу, що таке от вам, як актору, сподобалося, а може, не тільки як актору, а й глядачеві. Ну, смотрите, мне очень понравились фильмы, которые выходили в 2017 году, когда только государство стало выделять деньги, и, как сказать, они были какие-то первые, может, ранние, такие обдуманные, когда не было еще, знаете, как говорят, потока. Вот, мне очень понравился фильм «Уровень черного». Он был от Украины потом выдвинут на «Оскар». Это очень интересное кино, там нет текста, но там есть сюжет, там есть история шикарная, просто захватывающая. И этот фильм не требует переводчика, его поймут в любой части света. Очень хорошее кино. Мне понравился «Стримголов». Такой фильм, тоже это все полнометражные. Мне понравился фильм «Припутни». Я хожу, сейчас, понимаете, сейчас Украина продуцирует 100 с лишним фильмов
в год, если я точен, полных метров, вы представляете? То есть это хорошее качество, это хорошо, что государство стало финансировать так, вот. Но надо уже выбирать, что тебе интересно. Бо не можеш подивитися, да, всі 100 фільмів просто, да? Все невозможно посмотреть, поэтому, это мое же впечатление, да, уровень черного. Очевидно, да, ну. Да. Поэтому вот я бы посоветовал, да, их посмотреть. Я смотрел фильмы какие-то, и другие полные метры, вот, какие-то для меня были, вызвали вопросы, потому что я не понимал, почему эту историю показали именно так, рассказали. А одна история меня просто, которую косвенно мы с вами находились в 2014 году, просто очень удивила. Я не буду называть фильм, потому что это мое сугубо субъективное мнение. Он хороший, сыгран хорошо, но почему это показали так, я не понимаю. Зрозуміло. Дякую вам. Ігор Салімонов, актор кіно, який до 2014 року працював актором у Севастополі в театрі Лавріньова, а зараз після 2014 року живе у Києві і знімається в українських фільмах. Понад 100 фільмів, в понад 100 фільмах Ігор Салімонов вже знявся, і от восени вже чекаємо наступну його роботу у фільмі «Я працюю на цвинтарі». Ну, не тільки, да, є в багатьох серіалах, можна практично щодня на різних українських телеканалах його знайти. Ми продовжуємо програму, програма «Кримське питання», Олександр Янковський. Ми повернемося до цієї теми, до цієї розмови за мить. Кримське питання з понеділка по п'ятницю о 13-й. Олександр Янковський разом з гостями ефіру обговорить найважливіші питання сьогодення. Слухай на 648 АМ. Дивись на Ютуб та Фейсбук сторінках Крим Реалії. Коментуй в соцмережах. Програма «Кримське питання». З вами Олександр Янковський, а далі будемо говорити з Євгеном Черніковим. Євгене, вітаю вас. Доброго дня. Дуже коротенько я таку, знаєте, довідку дам. Значить, Євген Черніков народився у 82-му році, 2007 року закінчив факультет театрального мистецтва Державної школи студії при Кримському академічному російському драматичному театрі імені Горько, а в 2000-2009 роках актор цього Кримського театру. Зараз ким є Євген Черніков? Ким він себе називає, ким він себе відчуває? Зараз я все так же актор, але вже не актор театру і кіно, а виключно кіно. Зрозуміло. Це нормально взагалі для актора? Тобто, знаєте, там не сниться ночами, що виходиш на сцену? Ні, абсолютно. Це досить різні професії, актор театру, актор кіно, і різний підхід до мистецтва. Ось, і за театром я не скучую. Зрозуміло. Тоді давайте так. Я подивився ваш, знаєте, такий, як це, послужний список, да, називається? Дуже багато фільмів, і причому останніми роками ви знімалися в багатьох фільмах. Наприклад, там зіграли 7-го, да, у фільмі «Номери». І ще може так нагадати, серед тих стрічок, які були на слуху, да, наприклад, в «Червоному» також зіграли. А чи є вже якась улюблена роль, яку б ви порадили, може, людям, може, вони не дивилися це, щоб вони подивилися на Євгена Чернікова і сказали, от це він? Ні, насправді на цей момент найулюбленіша роль – це 7-й в «Номерах». Тому що, по-перше, це велика роль, дуже, там, на відміну від «Червоного», де я просто один з багатьох, але важлива роль. А зараз готується, скоро вийде, я сподіваюся, що восені фільм «Носоріг» Олега Сенцова. Ось там у мене теж дуже важлива роль, і вона мені дуже подобається і пасує моєму світогляду. Я сподіваюся, що ми незабаром вже побачимо цей фільм. Я так розумію, зараз просто триває виробництво, да, цього фільму? Так, постпродакшн зараз триває, і він, мабуть, на якихось фестивалях спочатку, а потім буде в прокаті.
Угу. До речі, якщо дозволите, пара ще запитань щодо цього фільму. Я подивився, що він англійською називається «Man in the Car», а не «Носоріг». Це так би така міжнародна назва буде у цього фільму, якщо знаєте? No. Ні, фільм називається Райно, носоріг англійською. А це називається моя роль, мій персонаж «Man in the Car». Це ваш, вибачте, машині, все. Ага. В машині. То все. Я подумав, що це, знаєте, як може там іде, зрозуміло. Вибачте, як там труднощі перекладу, була така стрічка. Цікаво. Ми сьогодні, знаєте, вирішили зібрати акторів, які так чи інше пов'язані з Кримом, для того, щоб вони розповіли кримчанам, тим людям, які перебувають зараз в Криму, про те, на що варто звернути увагу в українському кінематографі, в українському театрі. От якби у вас була така зараз, і у вас є така зараз можливість звернути увагу кримчан на ті стрічки, які вони ще не дивилися, але які варто подивитися. Тут насамперед варто сказати, що досить складно дивитися українське кіно з Криму, тому що це зробити на якихось платних сервісах, але щоб отримати підписку там на цей же Мегого, треба це через знайомих, якого частини, наскільки я знаю, що з Криму дуже складно дивитися це платно. Я не знаю просто наскільки присутні в інтернеті, можна скачати, скажімо так, на торрентах якісь українські нові фільми. Наприклад, червоний можна подивитися на Ютубі, він присутній, да? Да, ми побачили, як позивний Бандера запустили в Севастополі нещодавно в кінотеатрі. Це таке. Насправді дуже багато зараз вийшло там українських фільмів. Була така, я б сказав, підйом українського кіно з 2014 року. Якраз коли все стало змінюватися і українське знову стало на часі. Зараз знову йде на це трохи через те, що у нас, скажімо так, в політиці присутні люди, які не зацікавлені в українському кіно, а більше в телесеріалах і так далі. Сподіваюся, що цю проблему вдасться вирішити, і українське кіно знову не кане, так скажімо, в яму, якою воно перебувало багато років до 2014 року. На які фільми, на мій погляд, варто кримчанам в першу чергу звернути це «Додому», однозначно, Нарімана Алієва. На мій погляд, це дуже, дуже крутезне кіно, одне з найкращих за останні роки. Багато фільмів, як кому більше подобається. Тобто у нас зараз вийшло фільмів і розважальних багато, і фільмів серйозних фільмів, і національний, і патріотичний. І якщо хтось відчуває, коли я жив в Криму ще в окупації там до 2015 року, то я дуже шукав якісь патріотичні фільми українські, щоб якось підтримувати себе. Чи вдавалося знайти таке? Тоді ще не так багато було, зараз можна знайти той же «Червоний». От зараз, до речі, якщо говорити про Зазу Буадзе, який зняв «Червоного», він зняв дуже непоганий, на мій погляд, фільм «Мати апостолів». Дуже раджу його до перегляду. Це минулого року, здається, да? 2020 року фільм. Я ще не дивився, да? Скажу чесно, цей фільм. Яка тематика цього фільму? Це як мати їде в зону АТО шукати свого сина. Літак військовий, і вона поїхала туди шукати його і визволяти. І сина вона не знайшла, але інших членів екіпажу вона врятувала. Зрозуміло. Євгена, на вашу думку, от є таке, знаєте, дуже часто, да, я, очевидно, чую від акторів, від знайомих акторів, що от серіали це добре, да, очевидно, для виробників це добре, для телекомпаній це добре, але всі мріють про такий повний метр і про головні ролі. А ваше ставлення до серіалів, да, чи це може бути таким мистецтвом, чи це тільки просто для того, щоб заповнити, я не знаю, те, що під час переглядів сітку як так зверстати?
Насправді серіали – це таке ж саме повноцінне мистецтво, як і кіно, але який формат серіалів. В Україні поки що на пальцях можна перерахувати серіали належної якості, скажімо, це тематика Кайдашів, і будуть люди там, і «Sex Insta» і ЗНО Лукіча, того режисера. Це на даний момент. Якщо ми порівняємо там серіали західних країн, там Netflix, HBO, там Apple TV і так далі, то це високоякісні фільми, просто багатосерійні фільми з бюджетами там просто колосальними і якістю мистецтва і шедевральній якості. Ось тому я вважаю, що і в Україні, я мрію про те, щоб в Україні знімали гарні серіали, які будуть мистецтвом, а не просто якісь детективчики, аби скоротати якось час. А як Євген Черніков, який зараз з нами на телефонному зв'язку, як людина, що він сам, що йому подобається дивитися? Да? Це серіали, це повний метр, чи це залежить від просто настрою? Це залежить від якості продукту. Я сторонник якісного кіно, сторонник авторського і Так, в нас якісь проблеми зі зв'язком. Добре, дякую вам. Євген Черніков, актор кіно, був на телефонному зв'язку зі студією радіо Крим Реалі. Ми продовжуємо нашу програму. Нагадаю, що сьогодні ми запросили до цієї програми різних акторів, які або народилися в Криму, або той чи інший час працювали в кримських театрах, знімалися в Криму в кіно, але після подій 2014 року поїхали з півострова. І ми продовжимо цю програму за кілька секунд. В Криму слухай цілодобово Радіо Крим Реалії на 648 АМ. Кримське питання. Олександр Янковський і Радіо Крим Реалі. А зараз ми будемо говорити з ким. Я зачитаю коротенький такий, можна назвати це довідку, а краще я б сказав би, що це враження від зустрічі з цією людиною. Універсальний діяч театру, маючи 2 освіти, випускник школи декоративно-прикладне мистецтво і акторського курсу Дніпропетровського художнього театрального коледжу, у 2002 році вступив до вишу, здобувши вищу освіту режисеру театру «Льок». У 2006-му він успішно захистив диплом репертуарною виставою Кримського академічного українського музичного театру, і на той час вже була здійснена вистава «Маленький принц» у Маріупольському муніципальному театрі і резонансного парфюмера Зюскінда у українському театрі. Дипломна вистава принесла нашому герою лауреатство першого всеукраїнського фестивалю театрального мистецтва «Данапріз» 2007 у номінації «Краще музично-пластичне вирішення вистави». Це Ніка Лапунов. І зараз він з нами, так, на скайп-зв'язку чи на телефонному зв'язку? На телефонному зв'язку. Ніко, вітаю вас. Доброго дня. Я, знаєте, це зацитував. Я так розумію, що з вами зустрічалися студенти. І от це була така дуже цікава, знаєте, добірка фактів про вас, оскільки, зібрати все неможливо, всі ваші роботи, а тут зібрали для нас. І зробили мені таку велику послугу. Я дуже радий вас чути. Навзаєм. Мені б хотілося дізнатися, зараз ви людина взагалі така дуже багатопланова. Ви і режисер, ви і актор, ви і гаптуванням займаєтесь, вишивкою, ви робили мультфільми. Зараз ви головний режисер Полтавського академічного обласного театру «Льок». Чому так? Чому Полтавський академічний обласний театр «Льок»? Чому, не знаю. Директор театру, на той час в мене була студія вишивки в Києві, я пішов з театру, я більше не хотів працювати в театрі, так в житті бува, коли хочеться щось змінити, тому що театр забирав все вільний час, і я і на роботі, і вдома я на роботі. І тому я вирішив щось змінити в житті, а з вишивкою це було те ж саме, тому що і на роботі я з вишивкою, і вдома я з вишивкою. Тобто ви зараз не вишиваєте? Це вже також в минулому? Я зараз продовжую, але вже не в тих масштабах і не в тих об'ємах. Тобто я вже не сиджу по 14-15 годин за станком.
тут просто так склалося, що змінився директор, і я з нею познайомився, і я зрозумів, що з цією людиною можна робити театр, тому що людина хоче, ну, тобто директор Тетяна Володимирівна, вона хоче змінювати щось в театрі, тому що тут багато, ну, тобто іще такий відголосок совка все-таки в місті. Я не кажу саме про театр, я кажу саме в місті. Для мене була Полтава теж таке, ну, думаю, це ж Серце України, да? це серце України, всі розмовляють Солов'їною. А ні, як було в Сімферополі, в Севастополі, да, город русських моряків, то тут город русських льотчиків. Колись, напевно, була там, да, я не знаю, якась там частина військова. Частина, і тут же всі, хто на пенсії тут залишався. І тому тут дуже велика кількість російськомовного, ну, люду. От якось так. І наразі я другий рік тут в Полтаві. Ну, щось, звісно, все зразу не виходить. Ну, ми потихеньку щось змінюємо. Цікаво. А, до речі, от цей театр ляльок, ну, я так розумію, що все ж таки зараз найбільше таке сприйняття, це може просто йде, я не знаю, там з радянських часів, може це і раніше, що це мистецтво для дітей. А ви вважаєте, що це, ну, це тільки для дітей? Чи може це все ж таки бути мистецтвом і для дорослих? Це, ну, спочатку, давайте почнемо спочатку, це було мистецтво і для дорослих. Почнемо з площадних театрів, тема Петрушки, Полішинеля і так далі. І сюжети там далеко не дитячі. Так, і починалося це все, щоб розважити дорослих. Тому що лялька, особливо в дорослих виставах, наприклад, вона більш щиріша. І, наприклад, якщо в дорослому, скажімо, в чоловічому, не в ляльковому, а в драматичному театрі, коли там актори будуть це робити, це буде виглядати, скажімо, там пошло. Я не знаю, як це українською, да? Пошло слово. То в ляльках це і смішно, і доносить думку автора. Тому це такий, як сказати, вилетіло слово. Давайте я, може... Поліхром такий. Тобто лялька може все, але коли вона це робить, це виглядає, скажімо, не пошло. Зрозуміло. Тобто, мені було цікаво, ви ж актор, да? Тобто я бачив вас і в сенсі на сцені, да? І мені цікаво, на що вам лялька, да? Для того, щоб виразити те, що ви хочете. Тепер я отримав, в принципі, відповідь на це запитання. Да? Ну, дивіться, лялька – це ще і символ, тобто це може бути і не лялька, це можна оживити предмет, це можна, ну, якимись іншими оперувати виразними засобами. Тобто, якщо в драматичному театрі плюс-мінус це все ж таки людина, да, чи то балет, чи то хор, так, да, то тут більше можливостей засобів виразності. І в театрі ляльок ну, прекрасні речі можна робити, особливо коли там є містика, да? Це Гоголь, там, ну і так далі, так далі. Тобто те, що, наприклад, дуже важко зробити в театрі драматичному, то тут повна свобода, тут і вони можуть і літати і по сцені герої, вони можуть бути і в темряві, і, ну, тобто більше палітра виразності. Зрозуміло. А таке запитання. Глядачі, які ще не війшли в доросле життя, діти, ці глядачі, вони змінилися, ну, я не знаю, у порівнянні, ну, ви зараз не так вже довго, да, працюєте, але якщо, може ваші колеги скажуть, що у порівнянні там з 90-ми роками, чи з нульовими роками. Я ж працював в театрі ляльок, ставив, тому я, ну... Тобто є досвід, так. Діти дійсно змінилися, і якщо раніше казки, скажімо, ну, той репертуар, який майже у всіх театрах ляльок був в 90-х роках, він уже більшістю своєю не працює. Чому? Тому що, перше, морально застарівше, по-друге, уже, скажімо, декорації ляльки, з'явились нові матеріали і
зовсім по-іншому зараз виглядають вистави, тому що більше можливостей є. Якщо раніше було там, да, поролон, марля, пап'є-маше, да, і все, то зараз вистави можна робити більш яскравими, більш насиченими, скажімо, декораційно і так далі, і так далі. Плюс до того діти змінилися, тому що зараз таке кліпове сприйняття у дітей. І якщо там якась філософія дуже і довга, тобто діти вже це не дивляться, діти це не сприймають. Тобто потрібна якась дія, да, постійно, щоб відбувала. Постійна динаміка, постійна зміна картинки. І уже, тобто, звісно, не хочеться там, да, іти за глядачем і там робити фіксиків і все інше, але можна задіяти відеоряд, виставу, да, там як там я в Карабаті роблю, і якісь спецефекти. І діти напрочуд дивляться, і здавалося б там, дитяча вистава, і приходять і дорослі на цю виставу. Я, до речі, читав, що ви і цікавилися тим, що є найпопулярнішим у дитячої аудиторії поміж книжок, да? І на це також орієнтуєтеся. Треба моніторити, тому що смаки міняються, і зараз у мене нема такої можливості. Раніше, коли я в Києві, то я заходив в книгарню і питав, яка книжка більше продається, дитяча. І вже потім купував цю книжку. Тобто я почав скуповувати книжки, те, що читають теперішні діти. Уже там дуже мало там Андерсена, хто читає там іще щось. Да? Там це більше знову ж таки там дівчинка-зомбі, куди подівся мій монстр, і вже діти не бояться ні смерті, скажімо там, да, умовно. Хоч яку казку не візьми, да, і в класичних же казках те кота в чоботях, да, помер мельник, да, мірошник, і, тобто починається казка зі смерті, так? Тому, тобто, це так умовно. Але вже, наприклад, коли там ти ставиш виставу, там от Карабат, там перетворення, там чаклуни, там смерть, там черепа, і всі там бігали, казали, Боже, це діти будуть боятися. Діти прекрасно сидять, діти сміються і так далі. Тобто дітям уже це не страшно після Гаррі Поттера, скажімо, тобто після тих мультиків, які зараз вони дивляться. Тобто є така середа. Добре. Ніка Лапунов, головний режисер Полтавського академічного обласного театру «Ляльок», у нас на телефонному зв'язку. У нас є ще хвилинка. Я б хотів би, щоб ви розповіли, а от що ви дивитесь? Чи можете щось порадити? Я зараз, може, про кіно, а може, про театральні вистави, порадити кримчанам, які не мають такої можливості, але, може, подекуди вони приїздять на материкову Україну, і от була б дуже цінною і ваша порада, в тому числі, що їм подивитися. Наразі я не дивлюсь художні фільми, я дивлюсь завжди, останнім часом, з 14-го року дивлюсь тільки BBC-шні документальні серіали, історичні, і, тому я не можу порадити там, які там кіно. А українські серіали, може, дивилися історичні? Українські серіали історичні – це дуже-дуже сумно. Це мені нагадує, якби там, може хтось зобразиться, там, Слідопит, чи ще щось, чи Слідак. Я не дивлюсь серіали, і коли приїжджаю там до друзів і хтось там дивиться, то я там дивлюсь. Наразі ті серіали, якими годують нашого глядача, не витримують критики ні стосовно сценарного плану, ні акторського, тому що видно, що не репетирують, видно, що просто зібрались бистренько, давайте ти оце кажеш, костюми в своєму прийшов і слава Богу. Тобто не дотримується якоїсь історичної якоїсь правди і так далі, і так далі. Тобто це все, на мій погляд, це просто заробляння грошей, але після, тобто і на один раз. Тобто є, яка, наприклад, дивишся серіал там суто англійські вбивства, так? І ти їх декілька разів переглядаєш, тому що, витриманий сюжет, витримана, скажімо, часова, епоха, скажімо, витримані костюми і так далі, і так далі, і так далі. Дуже рідко зустрічаються якісь фільми зараз в Україні, які витримують, скажімо, оці 3 критерії.
Зрозуміло. Дякую вам. Ніка Лапунов, головний режисер Полтавського академічного обласного театру «Ляльок». До 2014 року кримський актор був змушений виїхати з території Криму після російської окупації. Це була програма «Кримське питання». Її провів Олександр Янковський. Зустрінемося вже у понеділок о 13-й годині. На все добре.